Американка Вікі Андерсон усе життя працювала в Макдональдс та була дуже привітна з клієнтами. Якось жінка у одного з постійних відвідувачів запитала, чи не знає він, де можна купити недороге авто. Кріс, який протягом кількох років обідав в Макдональдс та із задоволенням спілкувався з Вікі, пообіцяв допомогти. Через кілька місяців жінка отримала авто абсолютно безкоштовно. Кріс лише попросив, щоб Вікі зробила щось хороше для когось іншого, коли зможе. Добро починається з тебе.